Воно небезпечніше, ніж СБУ. Для мозгу корисніше, ніж ПТУ. Великий вплив має, як НБУ. Про блогерів шоу, дивись ТБУ. Вітаю вас, дорогі друзі, з вами програма ТБУ, топ-блогер України, і я її ведучий Тарік Незалежко. Сьогодні у мене гість, якого я представляти не буду, тому що ви його дуже добре знаєте, це Руслан Кацаба. Вітаю нас в студії. Доброго дня. Одразу до справ. Депутат, народний депутат Андрій Деркач виклав документ, і він каже, що це автентичний документ, в якому від руки написано паном Віктором Пінчуком, всі знають пана Віктора Пінчука, написано, що він готовий служити Радянському Союзу і КГБ. Це 87-й рік. Вірно служити. Вірно служити. Ну, да, так, вірно служити, але ми знаємо, що Радянського Союзу немає. В принципі, вірно служити і не треба, може, зараз. Але на що хотів би звернути увагу, люди якось це сприймають негативно. А я, наприклад, не розумію, а що негативного в тому, що людина каже, що я буду служити, допомагати своїй державі? Ну, бачите, в нас, в українців, з нашої історією, понад 300-літньої історії бездержавності, скажімо, служити державі – це означає, що бути сексотом. Ну, сексот – секретний сотрудник, розшифровується з російської. Тобто, стукачі, сексоти, оті всі, як така, шестерки – це все переважно несуть негативний відтінок. І з вами, і знаєте, це, я можу погодити. В Радянському Союзі. Це зараз... діло не в Радянському Союзі. Просто в нас історія така, що в нас держава молода. І теоретично я би з вами погодився, якщо б Служба безпеки України була б Службою безпеки, а не Службою небезпеки, якою вона зараз є. Бо найбільше проблем служба створює, Служба небезпеки України створює саме українській державі. Не, діло не в тому, там, що в них там захмарні зараз кошториси пішли, і, по суті, їхня кількість СБУшників... Ну, людина, яка ризикує життям, вона має нормально заробляти, так? Щоб ви знали, кількість працівників СБУ в Україні в два рази більше, ніж кількість працівників спецслужб всього Євросоюзу разом взято. Це при тому всьому, що там є загрози антитерористичні, і там реально треба сканувати... Всі середовища, ультраправі, ультраліві, такі, скажімо так, є такі мусульмансько-радикальні і тому подібне. А може ми праві, що у нас так багато, а вони не праві, бо ми пам'ятаємо, що в минулому році дуже багато було різноманітних терактів, і це свідчить лише про те, що може вони погано працюють і треба добрати людей. Пане Тарасе, от я би хотів звернути вашу увагу не в той кут, чи... це корисно чи не корисно? Хоч з іншого боку, якщо, скажімо, є дитина, хлопчик, видно, деколи такий мілітаризований, він оці всі читає детективи, книжки про шпіонів, теоретично він може навіть спробувати себе реалізувати в СБУ, поки не переконається, що це дійсно не СБУ, а СНБУ, тобто Служба небезпеки України. Бо тому що там, це, по суті, тупо бізнес. Але я хотів би звернути на інший момент. Те, що мультимільярдер, те, що медіамагнат, виявляється, з самих початків свого бізнесу, коли ще він був ніхто, вже його взяли на гачок. Оце показує ту тенденцію, яка дає можливість Служби безпеки України досі, по суті, керувати навіть президентами і владою, і урядами. Бо тому що виявляється, що всі більш-менш люди, які могли себе реалізувати, чи то в бізнесі, чи то в державній службі, чи то на політиці, вони були завербовані. Тупо так, як оцей Валєра, бо ви знаєте, що його кличка була, він там, Валєра, було присуджено. І у таких Валєрів є безліч. Проблема навіть, я би хотів звернути увагу, от я деякий час, коли був військовим кореспондентом на Донбасі, і там я спілкувався з хлопцями-контрозвідниками. І в них була така, якби, зобов'язання. Обов'язково, коли там когось на чомусь там лапають, там... косяк там, на наркоті, там, на алкоголі, десь там, на мародерстві невеличкому, то ти завжди ти йди до контррозвідчика, а він в свою чергу, в нього це був як конвеєр, завербувати мав дати. Мав тобі присвоїти ім'я, ну це псевдо, і кодове слово, що до тебе підійдуть і з тобою поспілкуються, уже на гражданці. Тобто вони самі не розуміли, для чого це ще інструкція, яка діяла з часів Радянського Союзу. Але це такий експорт для оперативників, це експорт, чи хто більше завербує. При тому всьому, воно, бачите, як виявляється, от, наприклад, для Пінчука можна, я можу навести багато прикладів, але це закрита інформація. Так просто сталося, що я спілкувався з першого курсу інституту з людиною, яка потім стала
стала керівником контррозвідки України, заступником Наливайченка. І тому я можу, я достеменно знаю, власне, як вони вербували. Я жодного разу до мене ніхто навіть не під'їжджав з вербуваннями, але при тому всьому я в курсі тої всієї кухні. Більше того, я як колишній активіст антирадянських рухів, я нагадаю, я колись був наймолодшим членом Української гельсінської спілки УГС, я потім вже протягом там десятиліть інших переконався, це, що тоді, в 87-88 році, коли ми це все типу мали двіжувати, виявляється, вся наша верхівка була завербована. По суті, тоді ті всі антирадянські рухи, це були як від КГБ, як філіали. Середовище студентського братства, а ми тоді організовували, пам'ятаєте, якісь там голодування там на площі, не тоді ще була площа Леніна, Радянської революції, жовтневої. В ті часи я не пам'ятаю. Ні, але я до чого веду, що всі тоді, вони, хто були стукачами, потім видно було, як їх служба вела. Частина з них легалізувалися, стали в службі безпеки працювати, а ми домовилися називати її служба небезпеки, працювати офіційно. Тобто ми раптом дізналися, що він же старший лейтенант СБУ. І він тепер же, виявляється, не бореться з українським буржуазним націоналізмом, яке це було за сил КГБ, а він же бореться з тими, хто бореться з буржуазним. Бо тому що Кравчук сказав, знаєте, так, знаєте, як той Попандополич, як там, поміняти фуражки. Була звізда, повертаємо стороною тризуба. Коли треба, потім знову повернемо. Бо тому що саме КГБ перетворилося в СБУ неправильно. Ну, розумієте, завжди Служба безпеки – це має бути самі вірні, це має бути такі, знаєте, пси, недовірливі, такі, знаєте, з підозрою, можливо, трошки з параною, але вони реально мають… А коли прийшли в Службу безпеки, бо його тато був колись КГБ, і він це чисто використовує туксіву, як знаєте, як інструмент для збагачення… Ви розумієте, ви от зараз про це розповідаєте і розказуєте, що, ну, наприклад, приклад Пінчука, тобто він співпрацював і став… мільярдером. Так, так, вони його швидше всього, що кришували. Так, так. І, і виходить, що всім дітям, які зараз нас можуть передивлятися, вони скажуть, а навіщо мені йти навчатися кудись за кордон, там в Оксфорд їхати, якщо краще, краще підписати таку бумагу і співпрацювати з СБУ, і більше шансів, що в тебе от буде я все, вам, все нормально. Я такий, на прикладі, є такий Юрко Михальчишин. Ось зі Львова. І тут, ви знаєте, пам'ятаєте, може він завжди за вас самі радикальні заклики в свободі давав Юрко Михальчишину. Ми будемо топити цю синьожопу банду в Дніпрі. Тобто такі реально давав заклики, які класифікуються кримінальним кодексом. Ще тоді класифікувалися як розпалювання ворожнечі, там, міжнаціональне і тому подібне. Пропаганда війни, жорстокості, насилля. Але ніхто його не карав. І потім, коли я прийшов до свого товариша, тоді генерала, на керівника контррозвідки, попити чай, вихідний день, він був черговим по управі тут на Володимирській 33. А що цей чувак тут робить? А він у нас контррозвідці, він на полковничій посаді. Тобто ви можете уявити собі, як СБУ стільки мало сексотів, що потім вона навіть видергувала їх на дійсну службу. Побачив, як, скажімо, вони, СБУшники, допомагали дійсно своїм сексотам, щоб вони себе реалізували, як вони їх тягнули, чи по кар'єрі тягнули, чи по бізнесу їх кришували. Ну, звісно, напевно, це все мало бути двояко. Тобто ми тобі, ти нам. Ну, в такому плані. І тому проблема, от зараз, дивіться, ситуація з Шереметом, так? Перед тим теж була ситуація теж з добробатівцями. Там Катя Гандзюк, чи, скажімо, трирічну дитину снайпер застрілив, він теж з правого сектора, чи, скажімо, там по Воронінкову, чи по там, Тимур Махаурі, що підірвали в джіпі, командир теж там атошник. Скільки пам'ятаєте? Ні-ні, ну справді, ну, той самий Шеремет. Так я до чого веду? Всюди атошники і всюди, ви подивіться, журналістське розслідування, що, ймовірно, всі вони були сексотами. Більше того, виявляється, що це швидше всього, що це була спецоперація СБУ, яка таким чином час від часу зливає своїх агентів. І їм, бачите, навіть не допомогло те, що самих успішних, в тому плані, саме де хороша якість картинки, 4 камери спостереження, які би дозволили повністю дізнатися, хто вбився, вони зникли. В СБУ сказали, що чомусь вони не дійшли. Ви знаєте, у мене по моїй кримінальній справі була така сама ситуація, коли, скажімо, телефонні переговори, які буцімто сказали, що там це закрита інформація, треба на судовому засіданні, а диски розпечатають з конверта, і суддя вставляє, а вони не читаються. От
так сталося, вони не читаються. Ну, може, це просто прогрес, тобто у вас там Windows 7 був, а тут Windows 10. Так, і... плеєр якийсь не могли підібрати. Діло в тому, що проблема в чому, то, що я з чого почав. Служба безпеки, на жаль, є службою небезпеки України. Служба небезпеки України, це тим вона робить, що вона нас ганьбить на міжнародному рівні. Я не знаю, лейтенант Баканов зараз, від нього, ви знаєте, йому навіть і саме звання лейтенанта йому дали незаконно. Тільки через те, щоб йому, в нього була можливість пройти спецперевірку на цілком таємно. Тобто на гриф документів цілком таємно, тобто державну таємницю. А реально він був рядовим. Тобто навіть тут вони почали з брехні. Я нічого не маю проти лейтенанта Баканова, бо тому що ті всі авгієві стайні треба якимось чином розчищати. Але, пане Тарасе, я звертаюся теж до глядачів. Проблема в СБУ – це сама СБУ. Кого би там не поставили, розумієте, він все одно... Там треба міняти все докорінно, навіть добре, прибиральниць. Добре. Ну от вас не влаштовує. А які пропозиції, може, ви бачите, як треба змінити? От дивіться, треба тих хлопчиків, які, скажімо, можливо, навіть пішли як добробатівці. Тих, які там, не перепрошую, не скурвилися. Тобто вони не заплямлені в мародерстві, в наркоманії, там, чи потім їх СБУ не використовувало там, в побиттю там, чи вбивстві активістів, журналістів. Їх от якраз вони свідчили, що там частина є ідейних людей. От якраз на основі таких треба робити ідейну службу безпеки, так і в кожній країні світу. А в нас це перейшло як від КГБ, і типу, та, мій дід служив в НКВД, тато в МГБ, син служив в КГБ, ну а ти будеш служити в СБУ. Розумієте, фальш, оця вся фальш породжує те, що в нас зараз найбільше небезпеки якраз від служби безпеки. Нам, простим рядовим громадянам, ви уявіть собі, робити, чинити такий злочин в людному місці. Я маю оціночне судження, я в даній ситуації тут не телеведучий, я тут як блогер. Як блогер я припускаю, що все, що було показано по камерах спостереження, так званий роутер, який той самий ріфмастер сказав, щоб винести з квартири своєму братові своєї дружини, який перетворився на міну МОН-20, ви не уявляєте, яка це міна. Щоб ви знали, найбільше біди не від стандартних розтяжок. Там це протипіхотні міни, чи, скажімо, гранату, яку там F1 там, чи РГД-45, там, 45, вона зриває, там, вона не так покриває. А МОН-50, вона має такі чушки, розлітається, таким фронтом направленим, що вони броню пробивають, бронежилет, бронепластини. Розумієте? І вони їх розбирали для того, щоб робити вибухові пристрої. І вчора я дізнався, я дзвонив до своїх знайомих таких надійних фіксерів в Косів, де спіймали Василя Шикурака. Ну, затримали. Який буцімто замовив Чикурака цій Пумі і Бучі. Це тим колишнім добробатом. Давайте... Гаразд, давайте, я до чого веду, що... не ставити, да. Ні-ні, я до чого веду, що... Я до чого веду, що... Не можна до рішення суду називати, навіть вбивцю, не можна називати вбивцю. Але я припускаю, що в даній ситуації війна між МВД, і, між МВС і СБУ зайшла так далеко, що навіть МВС злила агентів СБУ. Добре, давайте до іншої теми. Не треба боятися говорити правду. Добре, давайте не будемо боятися говорити правду і скажемо всю правду про Сполучені Штати Америки. О, давайте, я не дочитав, там був, до речі. Да. Що цікаво відбувається. Тобто Україна, може, і не сама багата країна, але вона дуже впливова. І вона вплинула на те, що Трампу, ну, через Україну, можна сказати, що ми мали участь в тому, що сьогодні був прийнятий імпічмент Трампу. Тобто, Палата представників Конгресу проголосувала за те, що імпічменту Трампа бути. Я був кілька місяців тому в Сполучених Штатах, був і в Вашингтоні, і там, де ви говорите, в Капітолії, тобто, Білий Дім. І мушу вам сказати, що з тими людьми, якими я спілкувався, так, то переважно, до речі, були демократи. Пам'ятаєте, там такі якраз була тоді, вона так випадково співпала з моєю поїздкою, що Майк Роуз, конгресмен, до речі, від демократів, зібрав підписи ще 29 конгресменів теж від демократів про те, щоб визнати Азов неонацистським формуванням. І ви знаєте, я коли спілкувався, вони прекрасно знають, що в них більшості немає
Сенаті. Вони це просто тупо піар. Бо тому що вони розуміють, що крім Байдена, в них нема на кого поставити. Байден саме розкручений. Ну, в середовищі демократії, як кандидат президента. Але ну, є, Байдена є, є зашквар у вигляді його стосунків, які він по відношенню до Шокіна. І зашквар його сина Хантера Байдена, який виявляється в багатьох країнах з так званою ну, перехідною демократією, в тому числі і в Україні, отримував як якийсь там член, не керівник, член наглядової ради, якийсь невеличкий кеш, там 50-100 тисяч доларів в місяць. Просто, ну, знаєте, треба, так би мовити, на сигарети, на бензин. Жити, да, треба ж чимось родину чимось годувати. Так, так, так. Та, та. Та, ні, ну це для них невелика сума, це так, знаєте, на бензин, там, на сигарети, на віскі, там, можливо, на кобил якихось чи на коней. І льоду треба до віскі багато, щоб але, пішло нормально. Але, крім піару, ми повинні зрозуміти, що Україна зараз остаточно зганьбилася. По-перше, за всю історію міжнародної дипломатії, в єдиному випадку це саме розмова, телефонна розмова між Трампом і Зеленським стала, як така, достоянням общественності. Це величезна ганьба, коли навіть країни з такою непомітною демократією, там африканські, там де дійсно люди, ну знаєте, як показують фотографії, що на голе тіло, але автомат Калашникова в нього є, так? То навіть ті країни ніхто ніколи не бачив перемовини в телефоні. А нас настільки вже зневажають, що думають, та вони ще гірші, як оті країни з такою глибоко захованою демократією. І тому це є проблема, бо тому що в черговий раз доказано оцим рішенням, що Україна не суб'єкт, вона є об'єктом геополітики. А з об'єктом ми знаємо, що роблять. Об'єкти от на окружній в Києві стоять кожні 30 метрів ввечері. Оце об'єкт. Ми знаємо, що роблять з об'єктами. Регулярно і в різних таких нетактичних, нетактовних формах. Оце, що я хотів сказати. Нам навіть не треба нічого дуже коментувати. Може, тому, треба що нам уходити з цієї окружної? Ну, як ми підемо, коли, скажімо, ну, якось. Зеленський... Розумієте, Зеленський... От, до речі, про пана Зеленського хотів би сказати. От рейтинг ну, зробив опитування стосовно того, тобто хотіли знайти тих депутатів або політиків, до яких люди відносяться нормально. Тобто більш позитивний рейтинг, ніж негативний. Так ось, пан Зеленський – єдиний політик, у якого позитивний рейтинг. Тобто 63%, 67%, я перепрошую, підтримують його, а 25% не підтримують. А ви знаєте, я, до речі, задоволений, бо це є, дійсно, це вбивча цифра, що в нас немає своєї політичної еліти. Але те, що, скажімо, людина, яка повністю декларує, що вона не є етнічним українцем, вона в країні, де були, знаєте, одночасно також була людина, яка не була от етнічним українцем, я маю на увазі Гройсмана, де, скажімо, в Верховній Раді теж багато людей, які не етнічні українці. І таким чином це є таке чітке заперечення усім тим, переважно іноземним силам, які хочуть звинуватити нас, українців, в антисемітизмі. І таким чином нам привити оцю, знаєте, комплекс такої меншовартості. Бо коли, скажімо, я всім навожу приклад, от Рабінович, пам'ятаєте, в 2014 році він кандидував на президента. Уявіть собі, так, він, але він набрав, сам Рабінович, з фішним прізвищем. Він ніде не ховав, що він колишній керівник Всеукраїнського єврейського конгресу. Він набрав вдвічі більше, як ультранаціоналісти Ярош і Тягнибок разом взяті. Вдвічі більше. І тому я просто, знаєте, це для мене болюча тема, бо тому що ми є дуже толерантною нацією, тобто ми сприймаємо всіх нормально. Але я знаю, що коли, скажімо, як десь місяць тому хтось буцімто намалював тризуб там червоною чи щось там, бей жидів, перепрошую, такий був надпис, на Шолому Алехімі, на пам'ятнику, біля синагоги. І, звісно, нікого не знайшли. Я знаю реально, чиї це провокації. Ми з вами говорили про проблеми агентури в СБУ.
нікого і не знайдуть. Як добре, що є ті, на кого можна все але повісити. Але власне, розумієте, це для того всього, що, от, наприклад, який я антисеміт. Я ж в тому плані не характерний, бо тому що навіть на побутовому рівні, знаєте, як на кухні деколи заздрочів кажуть, о, там, бо вони реально дружніші, вони успішніші за рахунок цього, і один другого підтримують. Їх так історія навчила, бо тому що їх всюди переслідували. Тисячі років. Але, ну, бо це нація з давнішої, тобто, набагато історії, з найдавнішої історії. Нам теж треба, щоб нас переслідували і втратити на деякий час. А ви знаєте, я, можливо, це крамольно, але ви знаєте, я собі частіше нагадую фразу Лесі Українки. Я не так дослівно хочу її передати, що якщо хтось визволить, той того візьме в рабство. А той, хто сам себе визволить, стане вільним. Фішка в тому, що ця подарована безкровна нам незалежність, бачите, все одно, врешті-решт, через 25 років вона повернулася до нас, оце що десятки тисяч вбитих, мільйони біженців, 8% території втратили. Це, власне, через те, що люди не оцінили на халяву. Інші, ви подивіться, як курди зараз воюють за Курдистан, що вони розкидані теж по п'яти країнах. Як, скажімо, зараз іде ситуація в тих країнах африканських, де були розділені, ну, свого часу ще від часів. Це питання землі, я дуже погоджуюсь з вами. І хотів би зазначити, що сьогодні була прес-конференція Путіна, і він сказав про те, що частина України завжди належала Росії. І про це він повідомив безпосередньо президента Володимира Зеленського. Знаєте, як ви до цього ставите? Ви знаєте, я зрозумів. Фішка в тому, що дійсно до 1956 року Крим юридично і номінально належав РСФСР. Але ми повинні врахувати, що уряд РСФСР і уряд тодішній УРСР це чисто були номінальні, бо керувало всім ЦК КПСС, КПРС тоді. І я вам мушу сказати, що якщо ми зараз можемо так спокійно обговорювати питання поділу кордонів, перейменування і оцих всіх речей, які не узгоджуються з рішеннями Потсдамської конференції, домовленості, Ялтинської конференції, про непорушність кордонів після Другої світової війни, за яку стільки мільйони життів, так? Десятки мільйонів життів за це поклали, то це означає, що я не хочу бути чорним пророком, але йде діло до Третьої світової війни. Якщо починають говорити навіть на рівні президента ядерної держави. Про те, що от там, я з вами, я би з Путіним навіть погодився, що до 56-го року, про те, що там номінально, про те, що там Хрущов це зробив подарунок бабусям, то навіть юридично і логістично можна було би легше керувати, коли, скажімо, бо то, виходить, от Україна і Кримський, в Криму. Ну, скажімо так, ще до того, як відбулася революція 1917 року, тобто частина України належала до Російської імперії, може, на це він натякає теж? Дуже багато питань. Ні, ну, бо коли ми починаємо думаю, лізти там, в історію, де, да, там... Я думаю, там, де питання Криму, і швидше всього, що є натяк, я би навіть сказав, погроза Путіна панові Зеленському, про те, що 125 тисяч паспортів російських, які в терміновому порядку були видані мешканцям так званих ЛНР і ДНР, це серйозна засторога партії війни в Україні, яка захоче насмілиться, наважиться взяти сили, відвоювати Донбас. Мало того, що там десятки тисяч життів покладуть, і це десятки тисяч гробів по обидві сторони. І ми з вами прекрасно розуміємо, що ті, які захищаються, вони, як правило, з собою беруть 5 тих, які нападають. Ну, це принцип війни, що той, що захищається, він в укріпленому районі, і він... І тому я би тим гарячим головам сказав, що, люди добрі, є язик, є мова дипломатії, домовляйтеся. Я, як пацифіст, не є прихильником військового вирішення економічних проблем, а ми знаємо, що ця вся війна, вона доказана, що це тупо бізнес для олігархів. Тобто економічне підґрунтя, я той, хто не побачив зараз економічного підґрунтя в тому всьому, що відбувається на сході України, так, на непідконтрольній території індустріальній частині Донецької та Луганської області, то він або інтелектуально стерильний, або якийсь там розумово неповносправний. Ну, це як ви вважаєте? Це просто така загроза для того, щоб співрозмовник більш, скажімо так, поступався? Путін хотів залякати Зеленського, і я думаю, що Зеленський мав би це зрозуміти.
Бо тому що в таких випадках, коли, скажімо, хтось спробує за речі голів сказати Зеленському як верховному головнокомандуючому, що давай ми от зараз свята, Різдво, Коляда, давай на них нападемо, і проблема з Донбасом, зробимо зачистку, частина втече, а остальних ми там по тюрмах, то все. Там 125 тисяч уже російських громадян. Так, вони мають виняток. Путін дав єдиний виняток, це для українців ЛДНР, що він їм дозволив мати ще і український паспорт. І тепер вони в становищі, знаєте, ласкаве телятко, дві мами, все. Бо тому що в тій ситуації, коли люди шостий рік підряд в підвалах живуть, ховаючись від бомбардувань, ну ви розумієте, що в тій ситуації ми бачимо, скільки загинуло справді військових, камуфляжних, а скільки мирно населення. І ми знаємо, які паспорти, що і там є, це 99% це люди з українськими паспортами. Хоча припускаю, звісно, що і добровольців дуже багато з інших країн, більше всього що з російських добровольців, і так звані відпускники, і військова допомога, економічна допомога Путіна. Я це не відкидаю, але всі ознаки, власне, цього громадянського збройного протистояння доказують, що нам самим треба домовитися. Бо в цій ситуації не може бути переможці і переможних. Програють всі, а виграє так звана третя сторона, яка, як правило, знаходиться або за океаном, а ну, короче, за межами, за периметром держави. Таке питання. А скажіть, будь ласка, ми щось маємо на даний момент, щоб ми могли запропонувати територіям, тимчасово непідконтрольним територіям? Тобто щось зацікавити їх для того, щоб повернути їх назад? Знаєте, коли ми можемо показувати їм об'єктивну точку зору, що відбувається зараз в Україні, на жаль, вона поки що не вселяє оптимізму. Коли ми бачимо так званих аграріїв, які нападають на працівників поліції, які зобов'язані за наші з вами податки наводити конституційний лад, наводити елементарний порядок на вулицях, а ми їх називаємо, що будемо то, що ані же діти, розумієте? Чи, скажімо, дуже сильні, дуже активні, молоді. Слухайте, якби ці так звані аграрії, які там з дринами там, і цегли кидали в поліцію, якби вони знали, що таке в 5-й ранку, коли тебе розбудять в селі, і ти потім до обіду працюєш, поки не жарко, там сіно косиш туди-сюди, розкидаєш, потім 2 години ти пішов собі покупався на ставок, я просто в мене такі спогади з дитинства. І потім ти маєш бігом то все закинути, щоб воно вже підсохло, то сіно, і ще піти ввечері, ну треба ще корову пасти. Розумієте, якби вони знали, яка це чорна робота на землі, вони би, ну крайньому випадку, соромились би це називати аграріями. В принципі, аграрії себе поводили, мені здається, ну, більш-менш, але з'явилися просто молоді люди. Це політична технологія. Так, так, так. Пане Тарасе, я би вас просив, і ви іншим дайте якби, за рік, не втручайтеся в відносини між латифундистами вітчизняними, які виснажують зараз всю українську землю, і латифундистами закордонними, яким хочеться за безцінь ту землю скупити. Реально, щоб ви знали, і в тій ситуації, українському пайовику лишається, перепрошую, як вони звикли казати, 2 мішки дерті. Оце тому, знаєте, коли починають говорити, що о, там не дамо іноземцям скупити землю. А зараз що з землею? А чи хтось дотримується сівозміни? А чи хтось не бачить, хіба сліпий не бачить, про те, що йде виснаження гумусного цього шару, самородовитого такого шару на ґрунті, верхні, це тими рапсами, монокультурами, коли, скажімо, соняшник, рапс, кукурудза, і це все гігантськими територіями. Я от часто літаю і дивлюся, наскільки, скажімо, видно, де за кордоном маленькі наділи. Люди там дбають своє, і їм цього вистачає. А коли пролітаєш над Україною, монокультури, все поля, ви розумієте, наскільки це виснажує землю. Я не говорю про те, що ще крім того хімікати, про те, що генетично модифіковані культури війде від концерну Монсанто, і продажність усіх тих екологічних, земельних і тому подібне інспекцій. Дуже хотів би дізнатися, от представте собі, що ви йдете на рибалку і злопали золоту рибку. І вона каже, що я виконую любі 3 ваші бажання, але ці бажання мають стосуватися лише України. Тобто для себе ви нічого замовити не можете. Які 3 бажання ви б замовили для України? Миру,
непродажного виборця і непродажного обранця, народного обранця. Дякую. Дорогі друзі, з вами була програма ТБУ «Тобогри України». Ми і надалі будемо слідкувати за нашими блогерами, а ви слідкуйте за нами і не забувайте підписуватись на наш YouTube-канал, а також шукайте і знаходьте нас в соціальних мережах. Пане Руслане, дуже дякую за цю розмову. Навзаєм. А вам, дорогі друзі, до зустрічі. Па-па. Воно небезпечніше, ніж СБУ. Для мозгу корисніше, ніж ПТУ. Великий вплив має, як НБУ. Про блогерів шоу. Дивись ТБУ. Yeah.